У Житомирі живе чемпіон світу із шашок у категорії людей з інвалідністю. Олександр Гунгальський зізнається, турніри у різних містах Європи не порівняти із участю в чемпіонаті для здорових людей. Я дуже горжуся тим, що 2 роки тому я поїхав на чемпіонат півфіналу України по здоровим людям. Я зайняв 3-е місце і потрапив до фіналу. Я цими змаганнями, цими досягненнями дуже горжусь. У Олександра ДЦП, йому потрібна постійна допомога. Але 4 роки тому чоловік одружився. Я балакаю погано, але це ще не все. Бо в мене є голова, в мене є хороша дружина, яка мені допомагає. Це все мої руки, мої ноги. Я не можу сказати, що це дуже важко. Він не сидить постійно на коляскі, він ходить. Ну, трошки, да, не довго, тому що він втомлюється, але він ходить і він сам спускається. Ну, такі, це для нього не проблема. Майбутня пара познайомилась у християнському таборі, потім спілкувались у соціальних мережах і за рік одружились, розповідає пані Тетяна. Але у молодої сім'ї не було власної квартири, звертались до очільників області і міста. Ніхто мені не допоміг. І ось нещодавно я звернувся до мера міста Сухомлина Сергія Івановича. І він мені допоміг. Міська рада мені надала це житло. За приміщення родина вдячна, але там було холодно, адже вікна старі і шумно, бо поряд гучна вулиця Київська. Вирішив звернутися до Розенблата. Дуже йому дякую. Він мені вже не раз допомагав коштами на чемпіонат України та світу. Йому кошти не виділялись і потрібно було за власний рахунок їхати. І ми звертались до Борислава Соломоновича, він нам теж допомагав коштами на ці подорожі. А Олена Соломонівна Розенблат, я їй розповів, що така ситуація, що дуже холодно, що я не можу нормально жити і треба поміняти вікна, але нема коштів. Мене завжди захоплюють люди, які, незважаючи на якісь певні обмеження фізичні, мають дуже великий стержень. І саме коли звернувся до нас Олександр і розказав свою історію, йому неможливо було відмовити, і ми відгукнулися, ми допомогли встановленням вікон в його квартирі. І ну, на сьогоднішній день мені приємно, що сьогодні він має можливість жити в затишній і красивій квартирі. Ніна Корецька, Роман Орлов, телеканал СК1.